Місцева жителька Вікторія вийшла в парк на прогулянку з сином Романом. Дізнавшись прогноз погоди, вирішила утриматись від поїздок. Каже, складнощі через негоду відчула ввечері 8 січня. Вчора був вітер дуже сильний, то вчора погода була така, не позитивна, так скажу. Бо і вийти навіть за продуктами не змогла з дитиною. А сьогодні більш краще, бо сніжка трошки, зіграємось. Дуже гарно, бо сніг в нашому регіоні – це така рідкісна річ. Аби забезпечити безперебійний рух транспорту, з вечора 8 січня працівники комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» почали посипати дороги протилежалежною сумішю. Погода не вшухала, негода не вшухала, і ще у час ночі, біля часу 30, ми почали знову обробляти дороги міста. І зараз ми з вами можемо бачити результат. Це якраз та каша, яка утворюється внаслідок роботи реагентів і снігу. Вночі працювала у нас 12 одиниць техніки, було використано біля 180 тонн реагентів. Неприємно, звісно, скользковато, але не критично, не критично. Можна їздити більш-менш. Комунальники зробили свою роботу за ніч, я утром виїхав рано, і вже були основні траси посипані. Всі 37 тролейбусів та 26 трамваїв в Миколаєві вийшли на маршрути. Деякі з затримками на 5-10 хвилин через низьку температуру, розповів директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана. Також у нас було на одному з маршрутів міста аварійна ситуація, порвалась контактна мережа, була затримка, але наші аварійні бригади оперативно відремонтували. У зв'язку з погіршенням погодних умов протягом минулої доби ми випустили на маршрути чергових 2 трамваї, 2 тролейбуси. Вони курсували маршрутами міста всю ніч для того, щоб попередити на обморожування контактної мережі. Наслідки негоди в області відчули 10 водіїв, автівки яких рятувальники діставали з кюветів, розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. Загалом працювало 11 одиниць техніки та 54 рятувальники з початку негоди. До пунктів незламності з початку негоди звернулася 31 людина, де їм надавалася допомога рятувальників підзарядити гаджети, зігрітись, випити чаю, кави. У звіті акціонерного товариства «Миколаївобленерго» йдеться, що внаслідок негоди 8 січня без електропостачання в області залишалось майже 69 тисяч домогосподарств. Протягом доби його відновили для понад 40 тисяч домоволодінь, розповідає виконуючий обов'язки товариства Вадим Данилків. В Казанці ситуація надзвичайно критична. Більше 70 опор зараз повалено. На допомогу бригадам, які є на місці, відправили з інших регіонів. Зараз поїхали бригади з Березигнуватої, з Баштанки. На завтра плануємо додаткові бригади і зробимо усе, щоб повернути до кожної домівки електропостачання до кінця завтрашнього дня. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.